Це один з чотирьох водоматів у Тернополі, який продає воду з централізованої водопровідної мережі. Їх під час контрольної перевірки виявили фахівці комунального підприємства «Тернопільводоканал». Про це розповів фахівець із зв'язків з громадськістю Антон Федорців. Вони є різні за своєю конструкцією, є якісь такі маленькі, скажімо, такі як поштові скриньки колись були завеликі. От якраз на них ми звернули увагу, тому що тут відразу зрозуміло, що в ньому не зберігається вода, що він звідкись її бере. І от ми виявили таких, це є проспект Бандери, вулиця Патріарха Любомира Гузара, вулиця Романа Купчинського і на бульварі Тараса Шевченка. На цих водоматах немає жодних фільтрів, тобто вони просто під'єднані до мережі. Тернополянка Ірина Гулей набирає воду з водомата на бульварі Тараса Шевченка. Пише, що гірське джерело, що це очищена, гарна питна вода. Що з крану вона хлорована, не очищена, звичайно, не є корисна. І тим паче для дитини. І в мене маленька дитина, син, і я готую їсти на цій воді, яку набираю. Ми її вживаємо як питну воду кожного дня. Про те, що цей водомат подає воду з міського централізованого водопроводу, чує вперше, каже жінка. Я цього не знала ніколи, все думала, що це дійсно, як пише на цих автоматах, що вона очищена, ні, не знала, це мене шокувало. Ми поспілкувалися з підприємцем, який встановив водомат на бульварі Шевченка. Чоловік не назвався, спілкуватися на камеру відмовився. За кадром розповів, дійсно бере воду з централізованої водопровідної мережі. У власному господарському приміщенні встановив систему багаторівневої очистки. За словами підприємця, обладнання дороговартісне, тож і вартість води відповідна. Те, що підприємці продають воду з водопровідної мережі, не є порушенням, розповідає Антон Федорців. Адже власники водоматів встановили лічильники на воду і оплачують за послуги водопостачання та водовідведення. Тут, скоріше, йдеться про якусь морально-етичну складову. Часто чуємо якісь нарікання, от вода не така, Тернопільводоканал якусь там погану воду подає і так далі. Але, як ми бачимо, підприємці, вони не соромляться цю воду продавати. І тому є питання, а для чого там платити гривню 50 чи гривню 70, 2 гривні за літр води, якщо Тернопільводоканал цю ж воду подає до осель тернополян і вартість кубометра, тобто тисячі літрів, це 17 гривень 58 копійок. Тобто якщо взяти літр, це менше 2 копійок. Чи не порушують підприємці права споживачів, продаючи водопровідну воду дорожче, ми запитали у фахівців Держпродспоживслужби, які моніторять стаціонарні пункти розливу води. На сьогоднішній день на території міста Тернополя офіційно зареєстровані 4 суб'єкти підприємницької діяльності, які розміщують біля 200 водоматів, пунктів розливу питної води, які контролює Держпродспоживслужба. Якщо це вода дійсно з централізованого водопостачання, ми можемо говорити, що вона контрольована. Інше питання, що встановлення самих водоматів – це є незаконна діяльність, і незаконний бізнес, і незаконне збагачення, тобто вода в крані це одна ціна, а людям продають за відповідно зовсім в багато разів більшу. Питання, що не самовільно встановлення ці пункти розливу, питання більше до правоохоронних органів, до органів місцевого самоврядування. За коментарем з приводу розміщення водоматів та продажу там води з централізованої мережі, ми звернулися до міської ради. Однак наразі відповіді не отримали. У муніципальній інспекції нам повідомили, інформації щодо самовільно встановлених водоматів до них не надходило. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.